в Рівне, тому що я би хотіла зустрітися з сім'єю Саші, з друзями, одногрупниками, також тими хлопцями, його побратимами, які були з ним до останнього на Майдані, в останні хвилини на Майдані. Добренько, їжджай. Дякую, Котько. Я до своєї колеги по роботі кажу, Боже, мій Саша в Києві. Кажу, таке робиться. Ну що ти переживаєш? І вдома може картина на голову впасти. Ой, не треба, не треба грустно, бо я зараз буду плакати. Я не хочу. Я не хочу. Ну що він душу положив за ближніх своїх, то це точно. Він, звісно, пишається, що в мене такий брат, сміливий, добрий, але як я себе почувати маю? У мене не стало брата. Якби от всі такі були люди, як Сашко, ми б жили, напевно, по-іншому просто. О, Майдан пройшли, АТО пройшли, вже від духовки до полігону. Тобі, то тобі не скати під пальцем. Закидай Ф-ку. І такі, ми такі, да, ми йдемо воювати, ми будемо все, але так в душі такі, ну, що на стиків це, ну, почала приходити ця серйозність, хоча вона вже і так була до того. Ну, загинув він, лежачи більше на лівій стороні, загинув він отак. Він лежав і він трохи підняв голову.